Слава Україні! Фінал шоу «Є питання». У фіналі грають лише капітани. На все про все дається 30 секунд і 7 однакових запитань. Відповідати ви будете по черзі, а виграні вами бали подвоюються. Перший відповідатиме той капітан, у команди якого найменша кількість балів, а іншого капітана ми візьмемо на руки і щоб він опинився в мене в гримерці. В бердичі. І лише потім його позвемо. Перший капітан, який виходить на цю сцену, це капітан команди «Зірки» Гума Юрій Ткач. Юра! Юра! Олександр! Давай. На руки хтось мене буде брати? Ми на ручки тебе і... А куди мені? В мою гримерку. Хай рот включає сам. Юр. Да. Готовий? Готовий. 30 секунд, 7 запитань, час пішов. Назвіть область заходу України. Львівська. Є. Крім дня народження, коли ще чоловік повинен дарувати дружині квіти? На День коханих. На 14-го. Назвіть продукт, який завжди є в холодильнику. В холодильнику? Молоко. Що зазвичай беруть із собою на пляж? На пляж? Воду. На що українці витрачають найбільше грошей? На комуналку. Назвіть тварину вуха, якої більше, ніж в людини. Більше, ніж людини? Зайчик. Зайчик, ти не встиг відповісти на своє запитання. Зайчика засчитайте, бо таке мале. Зайчика ми засчитаємо. Такий глас. Отже, Юрій Костянтинович, на перше запитання, назвіть область заходу України. Ти сказав Львівська. Так думають люди, і таких людей 21. Ага, із 100. Із 100. На наступне запитання, крім дня народження, коли ще чоловік повинен дарувати дружині квіти, на день закоханих. Люди теж так відповіли, напевно, і таких людей аж 9 людей. Да. На третє запитання, назвіть продукт, який завжди є в холодильнику. Ти сказав молоко. Скільки людей так думає? 9. Що зазвичай беруть із собою на пляж? Ти сказав воду. Так думає теж 9 людей. 9 людей. Просто число долі твоєї 9. Далі. На що українці витрачають найбільше грошей? Ти невнятно сказав на комуналку. Я просто чихну. На комунальні платежі. 15 людей. І на наступне запитання, назвіть тварину вуха, якої більше, ніж в людини. Ти сказав зайки з великими такими оченятками, зайчик. 19 людей так само сказали. 82 бали ти заробив для своєї команди у фіналі. Далі ми зустрічаємо капітана Олександра Волошина. Олександр, не переживай, це не розлучення. Олександр. Да, я тут. Зараз у вас буде 30 секунд і 7 запитань. На них попередньо вже відповів ваш колега. І так як він вже відповідав, ваші відповіді можуть повторюватись. Тому, коли ви будете давати мені відповідь на те чи інше запитання і почуєте ось цей звук, це означає, що вам найшвидшим чином потрібно дати ще одну відповідь, аби не повторюватись. Добре, я готовий. Увага, час пішов. Назвіть область заходу України. Закарпатська. Крім дня народження, коли ще чоловік повинен дарувати дружині квіти? На 8 березня. Назвіть продукт, який завжди є в холодильнику. Масло. Що зазвичай беруть з собою на пляж? Покривало. На що українці витрачають найбільше грошей? На благодійність. Назвіть тварину, вуха якої більше, ніж в людини? Кенгуру. Під час душу яку частину тіла намилюють першою? Попу. Попу. В останню секунду Олександр Волошин дав відповідь на 7 запитання. Ми готові озвучити, яку кількість балів ти заробив для своєї команди у фіналі. На запитання, назвіть область заходу України, ти відповів Закарпатська. І так думає 20 людей. Я думаю, Чернівецька найбільше. На наступне запитання, крім дня народження, коли ще чоловік повинен дарувати дружині квіти, Олександр Волошин сказав 8 березня. Але давайте ми трошечки переформатуємо, тому що є свято весни. Назвіть продукт, який завжди є в холодильнику. Олександр Волошин сказав масло. Так думає 12 людей. Що зазвичай беруть із собою на пляж? Капітан команди «Зірки інтернету» сказав підстилочку, щоб пісочок не прилипав, так думає, а 6 людей. На наступне запитання, на що українці витрачають найбільше коштів, Олександр сказав на благодійність. Так думає 22 людей. Назвіть тварину, вуха якої більше, ніж в людини, тут він довго думав, але згадав, що в Австралії є кенгуру. Люди так не вважають. І крайнє запитання, під час душу, яку частину тіла намилюють першою, він в останню секунду сказав «попа». Не намилюють люди в першу чергу,
попу. Нормально. Як я й обіцяла на початку фіналу, всі ті бали, які ви заробили під час нього, подвоюються. Отже, ми подвоюємо бали. Отак. Додаємо до тих, що вже у вас є. І я готова озвучити результат сьогоднішньої гри. Друге почесне місце сьогодні на шоу є питання з рахунком 269 балів. Заробляє команда «Зірки гумору». Але друге, але нормально. І срібні призери. Ну, а перше місце сьогодні виграє команда «Зірки інтернету». 352 бали. Дякую, що болівали за нас. Тюнечки, опа. Команда чи ні? Далі, далі. Вірте в себе, вірте в Україну, вірте в ЗСУ. Побачимось наступного разу. Слава Україні!